Старожитное установление святых отцов наказывает, как того, кто, принимая бискупское посвящение, запитали перед народом, чи хоче он заховать веру и выполнять свой обовязок. Дорогие братья, чи хочешь ты с ласкою Духа Святого аж до смерти сповнять обовязок, який був довірений нам апостолам, і який буде передати тобі раз у складанні наших рук. Хочу. Ти хочеш вірно і нестомно об'ящати Євангеліє Христа. Хочу. Ти хочеш у чистоті непорушності зберегти скарб віри, який поводи традиції, і я ще до апостолів завсюди і всюди заховався в костюлі. Хочу. Ти хочеш будувати тіло Христа, його костюль, і заставатися в одинстві з ним, разом зі станом біскупа, під владою наступника святого апостола Петра. Хочу. Ти хочеш вірно оказувати послухняємость наступнику святого апостола Петра. Хочу. Ти хочеш, як добрий отець, разом со своїми поплечниками у служенні пресбітерам і дяками клопотиться про святий Божий народ і накерувати його на шлях спасіння. Хочу. Ти хочеш тіла ім'я Пана бути злічливим і милосердним до убогих, чужинців і до всіх, хто в потребі. Хочу. Ти хочеш, як добрий пастир, шукати блукаючих овечок і збирати їх в панську овчарню. Хочу. Ти хочеш нестомно молитву самохутного Бога за святий народ і бездокторно сповняти обов'язок найсвятішого святарства. Хочу з Божою допомогою. Бог, який розпочав тобі добру справу, нехай сам дає завершити. Вимовним моментом сьогоднішньої літургії з'являється літання до всіх святих. Коли біскуп-номінант ляже ніцма на подлогу катедри, гэта вельмі старажитний обряд, відомий уже со Старого Заповіту, який означає приніження перед величчю Бога, а так само самую настойліву просьбу. У гэтым асаблівым моманце удзельнічае ўся сабраная на літургіі супольнасць, бо менавіта кожны з нас, стоячы на каленях, будзе выпрошваць заступніцтва святых, прасіць аб ласках патрэбных кандыдату, які прымае біскупскае пасвячэнне. Уклемчик. Молимся, дорогие братья и сестры, как добрый всемогутний Бог, деля Христос щедро одарил своими ласками этого